Центральний поєдинок туру відбувався він у Львові. Донецький «Шахтар» приймав на Львів-арені харківський «Металіст». Обидві команди підійшли з некровленими проблемами кадровими, тому що не приїхали іноземці у «Металіста». Так само проблеми є з іноземцями у «Шахтаря». І от якраз навколо цієї теми будував свій матеріал наш кореспондент Сергій Пейчев. На початку тижня «Шахтар» мав суттєву перевагу над «Металістом». Відсутність проблем із легіонерами. Аж раптом Алекс Тейшейра та Дуглас Коста не полетіли з командою до Львова. Їм варто розібратися у собі, багатозначно прокоментував гендиректор клубу Сергій Палкін. Важко ще скоментувати, але ми очікуємо, що вони повернуться пошвидше і допоможуть нам. Я не знаю, там, що за причина, там, руководителі клубу вирішують, що з ними робити, не знаю. У «Металісті» також не знають, чим закінчиться історія з аргентинськими втікачами. Для Луческу замінити двох бразильців не проблема. Тоді як Рахаєву завдання вкрай ускладнили несподівані травми лідерів. Гаменюк травмувався, Хавєр травмувався. Нам срочно треба ігроків в лінію нападіння. Я думаю, що тренерський состав над цим зараз буде думати. Хотілося б, щоб вони швидше відновилися, але я думаю, тижні дві, мабуть, будуть. Що з ними назад? Надрив приводящої мишці одного і второго. Рахаєв був змушений йти на ризик. У центрі пару красноперов склав Торес. Едмар лише номінально посів місце Шав'єра. По факту більше допомагав руйнувати атаки. Попереду майже без альтернатив. У заявці лише Жажа та 19-річний Радченко. Бразильський форвард, за словами Рахаєва, був готовий лише на 50%. Відтак в обороні Жажа майже не відпрацьовував. А в атаці не соромився одразу бити по воротах. Шахтар відповідав швидкістю. Тайсон пролетів повз трьох суперників і навіть не помітив підкату Азеведо. Останньої миті підвела влучність. Слалом бразильця Азеведо не залишив без уваги. Спробував повторити щось подібне та завадив ордець. Необережний рух рукою став фолом останньої надії. Та біжав, просто розворачувався, не хотіли його хватати за руку, просто розворачувався, біжав і вийшло, що на мою руку черкнув і упав. Суддя дав красну карточку, не хотіли його тримати взагалі. Чисельною перевагою майже одразу міг скористатися Рибинок та врятував Каніболоцький. На вилучення Луческу відреагував миттєво. Гладкого одразу змінив Кривцов. Тренеру видней, якщо замінив, команда виявила, значить все правильно зробив. Розірвалася результативна зв'язка Адріано Гладкий, і донечани узялися шукати альтернативні шляхи для загострення. Захисники «Металіста» почали регулярно помилятися у власному карному майданчику. Адріано вискочив за їхніх спин на простріл Шевчука, а згодом після подачі кутового Кривцов розстрілював ворота. Складно повірити, що гравцю «Шахтаря» дали стільки вільного простору. «Металіст» навіть у більшості не поспішав загострювати. «Шахтар» навпаки активно шукав свій гол. Після навісу Сернишус дотягнувся до м'яча, той відскочив на самотнього Ракицького. Миттєвим ударом справи захисник перекинув голкіпера, який заткував до воріт. Тому що мені було під праву удобно, я прийняв так під праву, ударив і все. Мені важко зараз коментувати, але вона, звичайно, цієї команди. Я думаю, помилка воротаря, коли до м'яча не дістався, до м'яча дістався. Все частіше до воріт «Шахтаря» почали діставатися харків'яни. Гірники не соромились зривати перспективні атаки. Певно розуміли, стандарти без Шав'єра – не така потужна зброя «Металіста». Лише раз донечани сфалили на небезпечній відстані прямого влучання. Жажа, хоч і готовий на 50%, удар залишився при ньому. У бразильця навіть щічкою вийшло потужно, проте повз ворота. Господарі львівського поля віддали ініціативу і лише зрідка вибухали індивідуальними діями. Тим часом Рахаєв пішов ва-банк і номінального захисника Березовчука випустив на позицію другого форварда. До матчу ми розглядали можливість, що є така вірогідність вийти в нападенні, тому що, учитывая трудності, з якими столкнулася команда до матчу, де ми фактично залишилися без ігроків атакуючої лінії. Зрештою, експеримент себе не виправдав. «Шахтар» отримав потрібний мінімальний результат. Враховуючи суперкубок, це вже третя перемога Луческу на Львів-арені. От вони вже і звикли до чималої місцевої підтримки. Приємно дуже, так як чуть-чуть серце Донецька сюди приїхав. Складна гра. Для мене вона була особливою, бо я мусив протистояти своїм колишнім партнерам. Класно, що ми виграли. На старті чемпіонату «Металіст» програв двом конкурентам у боротьбі за найвищі місця. Ми ж не викидаємо харків'ян з медальної гонки, правда?
Дуже складний. От бачите, старт уж металіста, команда виграла в Зорі, потім Динамо, Шахтар і мінімально програла. І, в принципі, ну, якби і там, і в першому, і в другому матчі мала шанси на успіх. За рахунок чого все-таки Шахтарю в меншості вдалося перемогти? Юрій Вікторович, колишню вашу команду? Шахтер все-таки ведущий клуб України, да? Ну, це така збита фраза. Давайте даже не збита фраза. А металіст не ведучий клуб України? Ведущий клуб. Ну, я думаю, що у металіста просто більше проблем кадрових, ніж у Шахтера. В данный момент. И исполнительного Шахтера сыграли в этой игре так, как нужно было Луческо, да? А Металлист не смог сыграть так, как нужно было Рахаеву. Сам Алексеевич. Очень важный момент. Команда, которая умеет достигать результата. Несмотря на все кадровые трудности Шахтера, команда имеет 100% результат. Это очень высокий показатель. Ну, індивідуальна все-таки якість футболістів, от подивіться, вона в цьому подивіться. Бачите, вони, ну, вона достатньо висока і в тих, і в інших. Подивіться, як Тайсон біг. З м'ячем 30 км за годину. Пройшов, як на велосипеді, правильно? Ну, він завжди тим відрічався. Правильно, подивіться, Жажа. Так само розігнався дуже непогано. Подивіться, підхопив м'яч, протягнув м'яч, розігнав дуже хорошу швидкість. Тобто, в принципі, швидкості, якість футболістів, якість футболу в цьому матчі була достатньо висока. Правильно, Ігор Вікторович? Я согласен з вами. На хороших скоростях грали обе команди. Просто я думаю, що Шахтер все-таки, мабуть, більше хороших виконавців, і вони добились результату. Ну, але подивіться, оцей момент. Це червона картка, Олександр Олексійович. Давайте, щоб зняти всі питання. Просто Ордіс там розказував, що він там відмахувався. Та смикнув він... Даже не обсуждається. Ну, мені так само здається. Червона картка, то навіть говорити нема про що. Чисто червона картка. Шанси металіста, бачите, удар був Рябінка. Тут, знову ж таки, бачите, тут як... Ну, зона, все на край. Все на край, Шевчук, подивіться, забігання. Достатньо легко, так, от якби... проходив у цю оборону металіста. Олександр. Ні, ну, ви розумієте, от ви говорите так, Шевчук забігання. Так туди ж треба біжати. Він ж біжить на першій минуті і біжить на 90-й. Та тому от Шахтери виграють, що біжуть на першій минуті і на 90-й. Момент Кривцова нереалізований. Ну і цей момент. Ігор Вікторович, розберіть його з голом. Я би сказав, що, мабуть, мінімальна ошибка Богдана була шуста, що він кулаком недалеко вибив м'яч. И не успел вернуться в ворота. Он делал все возможное для того, чтобы отбить этот мяч, реагируя на него. Ну, подбирать кто-то повинен, Александр? Обязательно. Не, ну, на подборе ясно, всегда там есть игроки, они там находятся. Но тут и Ракитский сыграл здорово. Нужно отметить удар на Клёвом, очень сложный удар для вратаря. И исполнение, конечно, очень, очень классное исполнение этого удара Ракитским. И не забывать, что это центральный защитник. Видите, подключился неожиданно. Хотя вот здесь вот тоже такой же удар, и уже Шус подвыручил. Ну, бачите, в первом эпизоде он пошел одной рукой, в том эпизоде уже двумя руками шел. Юрий Викторович, вот я думаю, что здесь было удобнее ему двумя руками играть, он видел. А когда он уже возвращался спиной, он играл одной рукой, он тянулся и делал все возможное, чтобы переправить мяч. Но у него это не получилось. Хороша якість футболу, Олександр Васильович? Да, високе качество. Юрій Вікторович? Хороше качество. Нічого страшного, що не їдуть іноземці? Нічого? Олександр Васильович, нічого? Можна їх замінити? Ну, давайте ми не будемо говорити. Наверное, є об'єктивні, суб'єктивні причини. Да. Ну, можемо замінити і показати хороший футбол? Ну, ми його бачимо. Все. Оце відповідь на питання. Це найголовніше. А я впевнений, що з кожним наступним поєдинком таких матчів буде набагато краще, тому що і свої футболісти, і тим, яким дадуть шанс, вони себе реалізують, безперечно підуть вперед і будуть показувати себе як з найкращого боку. Не треба ні за ким сумувати. У нас є невеличкий коментар людини, яка приїхала в табір Донецького Шахтаря, бразильця Дентіньо, який говорить і про себе, і так само говорить про своїх футболістів, про своїх партнерів, з якими є певні проблеми. Дуглас Коста ушкодив коліно. Алекс Тейшера теж має певні проблеми. Але я вболіваю, аби вони пошвидше повернулися до команди, бо є важливими гравцями Шахтаря. Я нічого не можу сказати конкретного про їхню долю. Все, що я знаю, це лише те, що у них є пропозиції. Але коментувати цього не можу, бо достовірно не знаю, що відбувається. Дуглас і Алекс дуже важливі футболісти. Вони роблять великий внесок у комбінаційну гру команди. Нам їх бракує. Насправді, те, що з ними відбувається, велика проблема. Не маю права щось казати про них. Попри все, команда сьогодні зіграла добре, але все одно вболіваємо, щоб вони повернулися якомога швидше. І я хочу, щоб вони були щасливими. Чи боїмося ми бути в Україні? Ні, вже все спокійно. Спочатку ми трохи боялися. Всі знаємо, що тут є доволі небезпечно. Але зараз ми відчуваємо себе достатньо захищеними. Ми вдячні президентові Шахтаря за те, що він розмістив нашу команду в Києві. Тепер ми у безпеці.
Ну що ж, будемо сподіватися, що Донецький Шахтар все-таки вирішить усі свої питання в той бік чи в інший бік, але в будь-якому разі потрібно вирішувати. Я, от моя особиста точка зору, що все-таки сумувати ні за ким не треба, не хоче людина. Ну, треба якось шукати можливості для того, щоб її відпустити, спробувати на ньому якомога більше заробити і все.